Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно взяв участь в зустрічі спеціального формату підтримки України фінансово. Цей захід відбувається у Вашингтоні та об'єднує міністрів фінансів міцних демократій, наших партнерів, Єврокомісію, керівників міжнародних фінансових інституцій, Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Європейський банк реконструкції та розвитку. Тема передусім відновлення. Відновлення нашої країни після бойових дій. Я подякував партнерам за те, що вони допомагають нам зберігати стійкість України, нашу фінансову стабільність. Закликав бути активніше, щоб Україна могла бути активніше у відбудові, у поверненні українцям нормального життя. Жодної руїни в Україні не буде. Це наша мета, і це буде цілком конкретний доказ повного програшу держави-терориста. Тим більше, що світ знає рішення щодо активів Росії, російських посадовців, олігархів, які багатіли, поки їхня держава ставала терористом. Всі ці активи мають піти на компенсацію збитків тим, кому Росія принесла біль і страждання. Російські активи повинні піти на відновлення після агресії. Війна повинна вийти найдорожчою саме для агресора. І все для цього ми робимо. Дякую партнерам, які нас підтримують. Зустрівся сьогодні у Києві з делегацією Сенату США, двопартійною делегацією, поінформував про те, що відбувається зараз на полі бою, про наші можливості. А як і завжди, ми продемонстрували, що наші відносини з Америкою в постачанні зброї, фінансовій підтримці є повністю чистими, повністю прозорими. Щодо кожного центу і кожної одиниці зброї партнери мають повне бачення. І це важливо, щоб жодні штучні маніпуляції не псували нашої довіри. Звичайно, мені було приємно почути від наших гостей зі Сполучених Штатів цілком позитивні слова про Україну і те, що нам вдається досягати разом в захисті від терору. Дуже емоційно і почесно для мене було сьогодні привітання наших молодих офіцерів поліції та рятувальників ДСНС із завершенням навчання. Більше 3000 молодих людей, професійних і патріотичних, приєднуються зараз до тих, хто вже захищає безпеку і нормальність життя. Вони працюватимуть, зокрема, і в тих регіонах, де найбільш небезпечно. За розподілом служитимуть в прифронтових областях, в прикордонні, на Харківщині, Сумщині. Є й ті, хто воюватимуть у наших нових штурмових бригадах. Я дякую всім, хто обрав саме зараз і саме цей шлях безпосередньої допомоги людям, безсумлінної роботи ДСНС і поліції, просто не уявити нормального життя, не врятувати багатьох людей. Це, власне, те, що становить сутність їхньої роботи, безпосередня допомога людям. Я вірю, що сьогоднішні випускники навчальних закладів системи МВС виправдають людські надії. До речі, хочу зараз відзначити саме таких наших захисників, таких наших рятівників, зокрема з Нікополя, працівників ДСНС майора Артема Шульдякова, лейтенанта Федора Заякіна, старшого сержанта Василя Музиченка, молодшого сержанта Віталія Булкіна. Я дякую вам, хлопці, за порятунок українців після російських ракетних ударів. Відзначу й поліцейські екіпажі білих янголів, які рятують наших людей на Донеччині, здійснюють евакуацію, доставляють гуманітарну допомогу, реанімують поранених. Дякую поліцейському Геннадію Юдіну з Авдіївки за порятунок дітей, парамедику Василеві Піпі, одному з білих янголів, на Мар'їнському напрямку. Вони врятували вже сотні наших людей, зокрема важкопоранених. Дякую також сьогодні особливо вибухотехніку Національної поліції Володимиру Перепелиці, який працює для розмінування на Херсонщині, працює дуже, дуже ефективно. Дякую. Ще одне, сьогодні в нашій країні традиційно відзначається День працівників ракетно-космічної галузі. Тієї галузі, яка завжди робила славу Україні. Я впевнений, що робитиме. Дякую всім, хто зберіг цей наш потенціал, наш теперішній рівень
інтеграції до міжнародних відносин, наш рівень сили і держави, і суспільства, на який Україна заслуговує, рівень наших людей. Все це дозволить Україні брати участь в освоєнні космічного простору на рівних з передовими державами, а нашому бізнесу на рівні з передовими компаніями. Але спочатку переможемо, зокрема, завдяки українським ракетам. Слава усім нашим воїнам, хто зараз в бою. Дякую усім, хто допомагає Україні. Дякую кожному і кожній, хто захищає наших людей і береже українське життя. Слава Україні!